Хай Янгол тебе оберігає. З таким посланням тисячі ляльок янголів передадуть бійцям у зону АТО. Акцію «Оберіги для захисника», що присвятили Дню Збройних сил України, ініціювали в 46-й школі Дніпра. До творчої роботи приєдналися майже всі школи області. 30 листопада всі зроблені дітьми оберіги зібрали в будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації, що підтримала цю ідею. Протягом двох тижнів в школі «Рік Санта» і студенти Дніпропетровщини робили оберіги для чоловіків і жінок, що нині захищають країну на Сході. Бажаючих взяти участь у творчому процесі було чимало. У коробки до ляльок-мотанок додавали листівки. На них діти писали свої побажання бійцям. Маленьких янголів-охоронців волонтери відвезуть до зони АТО, у тому числі до місцевих дитячих домів та шкіл. Дуже хотілося б, щоб кожен солдат мав дитячий оберіг, який допоможе зберігати йому життя. От зараз принесли коробочку. Детский садик «Капитошка». Даже дети детского сада делают для наших захисников оберег. Мы брали пучок ниток, завязывали из них очень красивое как бы платьечко. Потом делали крылышки из ленточек. И на обратной стороне из картона мы написали «Хай ангел тебе оберегает». Нам хотелось как бы сказать или показать нашим защитникам, что они не одни, что мы с ними. І мені кажеться, що це навіть не менше, може, навіть більш важливо, ніж матеріальна допомога. На психіку людини оберіг впливає як певний ментальний якір, розповідає психологиня Ольга Гриценко. Раніше жінки вишивали кесети для своїх захисників. Це особисте і дуже сильне послання, що давало відчуття тилу, як і ляльки-мотанки, що наразі заробили діти. Навіть якщо воїн ніколи не познайомиться з цим дитином, то буде зрозуміло, що зробив це конкретний дитина для конкретного воїна. І, може бути, в момент, коли опускаються руки, на передовой, в принципе, это бывает. Вот понимание того, что кто-то ждет, что кто-то надеется, и это маленький ребенок, это то, что олицетворяет будущее. Возможно, это придаст силы и сделает опору. Отже, діти можуть бути певні. Їхні подарунки – серйозний внесок у польовий побут бійців. Як вітаміни для душі – знак того, що кожного цінують, люблять і чекають. Георгій Марков, Олександр Височин, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.